Допитували у так званій справі Нарімана Джеляла та братів Ахтемових. Окупаційні силовики відпустили затриманого 14 грудня кримського татарина Куртумера Чалгозова. Він розповів, що його везли в машині з зав'язаними очима. Його відвезли до невідомої будівлі у Сімферополі. Там Куртумера допитали про так звану диверсію на газопроводі в селі Перевальне. Саме в ній окупанти звинувачують Нарімана Джеляла та братів Ахтемових. Куртумер сказав, що не володіє інформацією щодо цих подій. Окупаційні силовики попередили чоловіка, що на нього чекає повторний допит найближчим часом. Мобільний телефон, вилучений у нього, поки не повернули. Окупанти затримали Куртумера Чалгозова 14 грудня. У 5 ранку в селищі Приморській біля Феодосії до оселі, де він мешкає, з родиною увірвалися російські силовики. Впродовж 3 годин перевертали оселю догори дригом в пошуках зброї, наркотиків та забороненої літератури. Нічого забороненого не знайшли, але вилучили його мобільний телефон. Батькам дали протокол про обшук на підпис, сказали, що син поїде з ними і, мовляв, потім сам повернеться. Родина Чалгозових багато годин не знала, де знаходиться Куртумер. У МЗС України відреагували на обшук та затримання Куртумера Чалгозова. У дипломатичному відомстві закликали Росію припинити політичні репресії в окупованому Криму. У тимчасово окупованому Криму черговий незаконний обшук у будинку кримських татар, який завершився затриманням та вивезенням у невідомому напрямку 23-річного Куртумера Чалгозова. Перш ніж відпустити, його допитували у справі Нарімана Джеляла та братів Ахтемових. Згідно з нормами міжнародного права, Росія, як держава-окупант, зобов'язана негайно припинити політичні репресії проти місцевого населення тимчасово окупованого нею Криму та звільнити Нарімана Джеляла, Азіза та Асана Ахтемових, а також усіх громадян України, які утримуються незаконно. В тимчасово окупованому Криму черговий незаконний обшук у будинку кримських татар, який завершився затриманням та вивезенням у невідомому напрямку 23-річного Куртумера Чалгозова. Перш ніж відпустити, його допитували за справою Нарімана Джеляла та братів Ахтемових. Відповідно до норм міжнародного права, Росія, як держава-окупант, зобов'язана негайно припинити політичні репресії проти місцевого населення тимчасово окупованого нею Криму і звільнити Нарімана Джеляла, Азіза та Асана Ахтемових, а також усіх незаконно утримуваних нею громадян.